А іншому кандидату у президенти під стінами ICTV теж перепало. Михайла Добкіна облили зеленкою та посипали борошном. Політик прийшов, щоб взяти участь у прямому ефірі програми «Свобода слова». Однак біля входу його перестріли мітингувальники. У студію політик так і не зайшов. Однак пізніше телефоном в ефірі заявив, що мітингувальники пошкодили колеса його машини, а кількох його помічників побили.